Володимире Георгійовичу, як і анонсували сьогодні, ми побачили нових футболістів екіпіровців вже руху. Це, скажімо так, гравці сусідньої команди з Карпат. Вони виступатимуть, наскільки нам відомо, на правах оренди, так? Так, хочеться подякувати, перш за все, керівництву Карпат за те, що пішли нам на зустріч, зрозуміли ситуацію, в якій ми зараз знаходимося. Трошки треба з нею вилазити. Хлопці, в принципі, тренуються з нами вже досить давно і прийняли рішення, що все-таки хоч хотіли би бачити їх в нашій команді. Чому саме Хомченко Маркович? Ну, тому що Хомченко, скажімо, це хороший нападаючий. У нас трошки зараз проблема там в передній зоні, тому що не можемо гол забити. Женя Бухашвілі має моменти. Надіємося, що його прорве, кажуть, в завтрашній грі, але ну, потрібна там конкуренція потрібна там, і перш за все потрібно, щоб Вітя, можливо, такий футболіст, який має і досвід непоганий у виступі в вищій лізі. Карпати його не зря купували, тому що вони заплатили за нього немалі гроші, тому надіємося, що в нашій команді він все-таки себе проявить. По Марковичу. По Марковичу хочу сказати, що це футболіст, який прийшов в збірні, по-моєму, в U15 до молодіжної збірної України. Я теж вважаю його дуже хорошим футболістом, плюс футбольні фахівці його визначають. Не знаю, чому. Ну, Карпатам зараз він не підійшов. Ну, це вже питання не до нас, скажімо. Я думаю, що він все-таки проявить нас і, можливо, повернеться туди, можливо, залишиться в нас, можливо, інші клуби. Але хочеться, щоб він, по-перше, поміг нашій команді. Такі трансфери, вони зумовлені тим, що зараз команда не демонструє тих результатів, які очікувалися? Ну так, вже якось, чесно кажучи, стидно дивитися людям в очі і неприємно говорити ті слова знову і знову, але дійсно дуже неприємно, дуже стидно болівальникам перед президентом, перш за все, і футболістам, і мені, і тренерам, напевно. Тому що ну, треба ще шукати такі причини. Шукаємо їх, напевно, щоб дійсно потрібно нам трошки комплектовуватися більше і брати більш, напевно, футболістів, які мають досвід виступів і в вищій лізі, і в першій лізі. Тому така ситуація. Завтра знову буде поєдинок нелегкий. Авангард Краматорськ прийматиме рух. І ми вже побачили, які тут погодні умови, так? В день плюс 40. Так, тут ми питалися, до речі, в готелі півтора місяця назад падав дощ. Трошки тяжко, але ну, не хочеться знову говорити про погоду, ще щось. Нам зараз потрібно забути і про погоду, і про поле, і про ще там, про буці, копочки. Нам потрібно зараз думати, як вигравати ближайші матчі, тому що треба виправляти ситуацію негайно. Тому що, ще раз повторюю, дуже стидно перед болівальниками і перед президентом, перш за все.